Система блокування податкових накладних знову запрацювала. Наприкінці 2017-го її було призупинено, але вже зараз оновлена система запущена в дію. Якщо раніше податкова накладна проходила два етапи, то зараз їх 4. Це відсікаючий критерій, контроль наявності ознак ризиковості платника, моніторинг відповідності показникам, за яким платник визначається податкова історія платника податку, а також 4-й етап – це перевірка ризиковості здійснення операцій. Значить, якщо в минулому році рішення приймалося лише комісією центрального апарату, то на сьогоднішній день рішення приймаються комісіями на регіональному рівні. Вони приймаються протягом 5 робочих днів щодо заблокованих накладних. Ще одна новизна даної системи – діятиме принцип так званої мовчазної згоди. Як і на центральному рівні, так і на регіональному, комісія, якщо не прийме рішення, встановлений законодавством термін, то автоматично податкова накладна або розрахунок коригування буде зареєстрований на наступний день. Також таблиці платників податків також приймаються регіональними органами. Всі таблиці, які були прийняті в минулому році, є актуальними в поточному році. Рішення про відмову в реєстрації податкових накладних. Також, аби краще зрозуміти роботу системи для платників податків, проводяться роз'яснювальні тренінги, семінари, а також усю потрібну інформацію можна дізнатись на гарячій лінії. Ольга Грицев, Сергій Русиняк, телерадіокомпанія «РАІ».